після того, як Фінляндія стає незалежною, от у них в 30-х роках дуже таке мовне питання піднімається. Фінни, вони ж будують національну державу, і в них там шведа, а там досить велика шведська меншина. І в них починаються конфлікти, вони починають вирішувати. І він в 35-му році, генерал Маннергейм, робить спеціальне звернення від генерального штабу, що всі фінни, які, незважаючи на то, якою мовою вони говорять, фінською чи шведською, вони всі громадяни Фінляндії, вони всі боролись за свободу, і мова не повинна розколювати Фінляндію. Такий от в нього нестандартний був підхід. Карл Густав Маннергейм зазначає, що хоча моя рідна мова шведська, у мене ніколи не виникало відчуття, що це хоч якось віддаляє мене від моїх фінномовних співгромадян. Я завжди називав і називатиму дотепер себе фінном. Маннергейм спеціально виступає з зверненням до громадян Фінляндії всіх, що за нашу державну незалежність боролися як фінномовні, так і шведськомовні громадяни. Що ні в якому разі за мовною ознакою не можна розколювати Фінляндію.